Досить скоро на Криворіжці чекає укладання нових договорів. Один про розподіл, другий про постачання електроенергії. Відповідні заяви приєднання кожен споживач отримає поштою. У цій заяві приєднання чітко зазначено, які необхідно додати документи до цієї заяви. Буде також тут прикладений розрахунок сплати за спожиту електричну енергію. І, відповідно, ми повинні будемо заповнити цю заяву і повернути постачальникам. Договірні відносини мають бути узгоджені до 1 грудня цього року. Споживачі, які захочуть отримати у паперовій формі договір, можна буде отримати протягом 3 робочих днів після того, як буде написана заява, то оператор системи повинен видати і підписи сторін повинні бути. Тобто укладається 2 екземпляри договору, як по розподілу, так і про постачання. Зміни реквізитів закриття договорів вирішуються теж за участі операторів розподілу та постачання електроенергії. Окрему увагу приділено спірним питанням. Чітко передбачено, наприклад, і предмет договору, і щодо якості електричної енергії, стандартні показники, і ціна, облік, розрахунки, вартість, права, обов'язки як споживача, так і постачальника, і по розподілу електричної енергії. Там є умови щодо обмеження, припинення і відновлення електричної енергії. Спірні питання вирішуватимуться мирним шляхом або у судовому порядку. Поки ж споживача цікавить, коли будуть надіслані заяви приєднання, чи варто самому ініціювати укладання договору або ж звернутися до кол-центру. Зараз вирішується питання щодо постачальника, оператора системи, який буде постачати електричну енергію. Вирішуються деякі питання, узгоджуються щодо порядку укладання договорів, а також вирішуються питання щодо форми розрахункових квитанцій. Фахівці додають, укладати нові договори поки що не потрібно, а от з правилами їх укладання радять ознайомитися. Вони розміщені у ЗМІ, кол-центрах та на сайті Дніпровських електромереж у розділі «Актуальна інформація». Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.